Законом України 466 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо удосконалення адміністрування податків, усунення технічних та логічних неузгодженостей у податковому законодавстві внесено ряд змін, які торкнулись, зокрема, єдиного внеску, єдиного податку, податку на додану вартість, податку на доходи фізичних осіб та порядку проведення перевірок. Про це детальніше ми сьогодні поспілкуємось із спеціалістами Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області. Пані Майя, розкажіть, будь ласка, які відбулися зміни в законодавстві, які стосуються нарахування і сплати єдиного внеску? З 3 червня 2020 року набули чинності зміни щодо списання єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування для фізичних осіб-підприємців, крім тих, які обрали спрощену систему оподаткування, а також для осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, та у період з 1 січня 2017 року по 3 червня 2020 року не отримували доходів від своєї підприємницької діяльності, і ці суми не обкладали податком на доходи з фізичних осіб, ці суми нарахованого єдиного внеску підлягають списанню. Для цього необхідно платникам звернутися до державного реєстратора, прийняти рішення про припинення такої підприємницької діяльності, а також звернутися до контролюючого органу за місцем реєстрації, подати заяву на списання сум заборгованості з єдиного внеску та звітність протягом 3 років, тобто з 1 січня 2017 року по дату припинення такої підприємницької діяльності. Контролюючий орган протягом 15 календарних днів з моменту надходження заяви розглядає документи і приймає рішення щодо списання таких сум заборгованості з єдиного внеску. Також звертаю увагу, що фінансові санкції за несвоєчасну подачу звітності з ЄСВ, які зараз будуть подаватися за період з 1 січня 2017 року, для платників, які прийняли рішення на ліквідацію, не застосовуються. Скажіть, будь ласка, які зміни торкнулися єдиного податку? Змінами передбачено, що у разі наявності податкового боргу у платників єдиного податку в розмірі 1020 гривень протягом 2 послідовних кварталів такий платник зобов'язаний перейти на іншу систему оподаткування. В іншому випадку свідоцтво платника єдиного податку буде анульовано та платник буде виключений з реєстру платників єдиного податку. Крім того, платники єдиного податку мають змогу не тільки подавати заяву на обрання спрощеної системи оподаткування або перехід, а також отримувати витяг з реєстру платників єдиного податку. Також слід зазначити, що з 1 липня 2020 року платники єдиного податку першої та третьої групи сплачуватимуть земельний податок при наданні земельної ділянки або нерухомого майна, яке на ній розташовано в оренду. Також зміни торкнулися платників єдиного податку, які сплачують ПДВ, а це спрощенці третьої групи за ставкою 3%, а також четвертої групи. Встановлено місячний термін для подання декларації з податку на додану вартість. Тобто з липня вони починають звітуватися помісячно. Які зміни відбулися щодо сплати нарахування податку на доходи фізичних осіб? З 1 липня також оновлені ознаки доходів за формою 1ДФ. Сама форма звітності лишається незмінною. Наприклад, ознака 153, вона поділена на дві. 153-я. Сума поворотної фінансової допомоги, наданої платником податку іншим особам, яка повертається йому. Та 197-ма. Сума поворотної фінансової допомоги, що отримується платником податку. Також розділено ознаки доходів 106. 106-та. Надання земельної частки, паю, в лізинг, оренду або суборенду. 195. Надання земельної ділянки сільськогосподарського призначення, майнового паю, в лізинг, оренду, суборенду. А також 196-ту – надання майна, крім земельної частки паю, земельної ділянки сільськогосподарського призначення, майнового паю, в лізинг, оренду або суборенду. Також зі змісту ознаки доходи 125 видалено інформацію про внески за договорами довгострокового страхування життя. Викладено у новій редакції ознаку доходу 128. Під цією ознакою будуть відображатися суми матеріальної допомоги, соціальної допомоги, яка буде надаватися з фондів соціального страхування. Також законом України 466 внесено зміни в частині документального підтвердження витрат, що включаються до податкової знижки. Витрати повинні бути документально підтверджені. Тобто, крім податкової декларації платники мають подавати підтверджуючі документи, копії чеків, розрахункових документів. Тепер це чітко прописано в кодексі.
Також внесено зміни щодо розміру фінансових санкцій за неподання, несвоєчасне подання або подання недостовірних відомостей за формою 1ДФ. Якщо раніше сума складала 510 гривень, то на сьогоднішній день складає 1020 гривень. При повторному порушенні, якщо раніше сума складала 1020 гривень, то на сьогоднішній день складає 2040 гривень. З 23 травня 2020 року передбачена відповідальність за порушення нотаріусами надання інформації до контролюючого органу щодо посвідчених договорів оренди. Зокрема, це тягне за собою відповідальність накладення штрафу в розмірі 680 гривень за кожне таке порушення. Аналогічний штраф буде застосовуватися також і до ріелторів, а при повторному порушенні – 1360 гривень. Також відбувся ряд інших змін, з якими платники можуть ознайомитися на сайті Державної податкової служби в області. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, які відбулись основні зміни в законодавстві з податку на додану вартість? Суттєві зміни відбулися щодо термінів подання заяви на реєстрацію платника ПДВ. Зокрема, це стосується платників єдиного податку, які застосовують ставку 5% і вирішили застосовувати ставку 3%, при тому обов'язковою є реєстрація платником ПДВ. А також це стосується платників, які знаходилися на загальній системі оподаткування податком на прибуток і також вирішили застосовувати єдиний податок за ставкою 3%. Раніше термін подання заяви був до 10-го числа місяця. Тепер термін продовжено до 20-го числа, тобто за 10 календарних днів до початку звітнього періоду, в якому такий платник має право на реєстрацію податкових накладних та отримання податкового кредиту. Також змінено термін подання заяви для платників, які вирішили добровільно зареєструватися як особи, які хочуть нараховувати та сплачувати податок на додану вартість. До впровадження цього закону реєстраційна заява подавалася до 10-го числа, тобто не пізніше, як 20 календарних днів до настання звітнього періоду. Крім того, законом 466 внесено зміни щодо подання заяви виключно в електронному вигляді. Для звітності з податку на додану вартість скасовується квартальний період подання податкової звітності. Тобто, починаючи з липня місяця, оскільки закон вступив в дію з 23.05.2020 року, останнім звітнім періодом для платників, які застосовували квартальний період, це були, зокрема, платники єдиного податку за ставкою 3% і платники четвертої групи сільськогосподарські товаровиробники, які були платниками ПДВ. Для них податковий період з липня місяця виключно місячний. Поряд з цим, за другий квартал звітність подається поквартально з терміном подання звітності до 10 серпня поточного року. У разі, якщо у платника, який застосовує квартальний період подання звітності, виникає необхідність щодо подання уточнених розрахунків або виправлень звітності за той період, коли платник знаходився на квартальній формі подання звітності, він повинен подати зміни, знову ж таки, як квартальний платник. В іншому випадку, з 1 липня, однозначно всі платники застосовують місячний період подання звітності. Внесено також зміни щодо порядку формування податкового кредиту платниками, які застосовують касовий метод податкового обліку. Зокрема, надається можливість платникам до податкового кредиту включати податкові накладні з терміном виписки більше 1095 днів, які належним чином зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних, але по причині відсутності оплати за отримані товари послуги не були включені до податкового кредиту. Зараз така можливість надається платникам на включення до податкового кредиту у тому звітньому періоді, в якому відбулася фактична оплата. Причому це право зберігається за ними тільки протягом 60 календарних днів.
Щодо підприємств, які застосовують касовий метод оподаткування податком на додану вартість, хочу зауважити, що збільшено перелік підприємств, які мають право застосовувати такий метод податкового обліку. Це, зокрема, стосується підприємств, які виконують роботи з підрядних будівельних організацій, самі суб'єкти господарювання, а також їхні підрядні та субпідрядні організації. Також хочу звернути увагу ще на порядок формування податкового кредиту на підставі податкових накладних, на підставі сум ПДВ, які сплачені за митними деклараціями. Зараз надається платникам надається право формувати податковий кредит на підставі тимчасових митних декларацій. І знову ж таки, право податкового кредиту виникає в тому періоді, в якому відбулося оформлення митної декларації. Можливість формування податкового кредиту за зазначеними правилами здійснюється, починаючи з 23.05.2020 року, тобто з моменту введення в дію закону 466. Внесені також зміни в частині визначення об'єкту оподаткування податком на додану вартість. Зокрема, базою оподаткування для експортних операцій є договірна контрактна ціна товарів чи послуг, визначена в митній декларації, але ця ціна має бути не нижча за ціну придбання. Щодо товарів, які самостійно виготовлені платником, то їхня ціна має бути не нижча ринкової вартості. Також визначена база оподаткування для операцій з постачання електричної енергії. База оподаткування для цих операцій визначається ринковою ціною. І якщо ціна буде нижча за ціну придбання, то нарахування податкових зобов'язань не виникає у платника. Також хочу звернути увагу, що відновлюється застосування нульової ставки на операції з експорту соєвих бобів, свій ріпи і ріпака. До введення в дію закону 466 дані операції підпадали під режим звільнення, що унеможливило право платника на отримання бюджетного відшкодування. Також законом 466 додано для окремої категорії платників деякі види пільг з податку на додану вартість. Зокрема, це стосується до 31 грудня поточного року, звільняється від оподаткування податком на додану вартість операції з безоплатної передачі у володіння або в користування транспортних засобів спеціального призначення. Це, зокрема, є швидкі медичні допомоги, а також транспортний засіб для потреб центральних органів виконавчої влади, які реалізують державну політику в сфері цивільного захисту, рятувальної справи, пожежної справи. Але я хочу звернути увагу, що в разі порушення цільового використання цих транспортних засобів або в разі відчуження їх на митній території України, платник самостійно зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання у тому періоді, в якому відбулося таке порушення, крім того, нарахувати суми пені, згідно норм чинного законодавства, встановлених на момент такого порушення. Також врегульовано питання звільнення від ПДВ операцій, які здійснюють сільськогосподарські товаровиробники при ввезенні на митну територію України племінних чистопородних тварин. Причому ця пільга введена тільки для сільськогосподарських товаровиробників. Інші платники інших категорій оподатковують дані операції на загальних підставах. Ще хочу звернути увагу, що подальша реалізація на митній території даного виду тварин
незалежності від категорії платника оподатковується на загальних підставах. Також звільняються від оподаткування операції з постачання та ввезення на митну територію України товари і послуги, передбачені для власних потреб для дипломатичних представництв. Поряд з цим, з переліку пільгових операцій, виключені операції з ввезення на митну територію України електрогенераторів та електричних трансформаторів. Введено нові строки реєстрації зведених податкових накладних, які складені за операціями, визначеними пунктами 198.5 та 199.1 по товарах послуг, які починають використовуватися в господарській діяльності або в операціях, що не є об'єктом оподаткування, або в операціях, які звільнені від оподаткування. Для таких податкових накладних встановлюється особливий термін реєстрації протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяця, в якому вони складені. Попередня редакція передбачала 15 календарних днів. Чому? Якщо граничний термін реєстрації таких податкових накладних через рахунків коригування припадає на вихідний або святковий день, то такий день вважається операційним. І зареєструвати таку податкову накладну можна в період з 8 годин 8.00 до 20.00 годин вечора. Також зміни торкнулися і величини штрафних санкцій за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, а також за саму нереєстрацію податкових накладних. Тобто у разі порушення термінів реєстрації податкових накладних через рахунки коригування, які виписані на операції, які звільнені від оподаткування або які оподатковуються за нульовою ставкою, в такому випадку до платника застосовуються штрафні санкції у вигляді 2% від обсягів реалізації, зазначені в такій податковій накладні, але не більше від 1020 гривень. Другий вид – це за нереєстрацію податкових накладних. За нереєстрацію податкових накладних, знову ж таки, складені по операціях, які не оподатковуються за нульовою ставкою або які звільнені по операціях, які звільнені від оподаткування при умові, що дане порушення зазначено у податковому повідомленні рішень контролюючого органу. І після нереєстрації такої накладної, знову ж таки контролюючим органом, застосовується штрафна санкція у вигляді 5% від обсягу, зазначеного у такій податковій накладні, але не більше 2040 гривень. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, які відбулися зміни щодо проведення документальних перевірок юридичних осіб, зокрема планових і позапланових? Так, дякую за питання. Хотілося б наголосити, перш за все, що зараз запроваджено мораторій на проведення перевірок, як планових документальних перевірок, так і позапланових. Виключення зараз є тільки з підстав 78.1.8 податкового кодексу, це перевірки бюджетного відшкодування і перевірки щодо зменшення від'ємного значення податку на додану вартість. Всі інші позапланові документальні перевірки і планові зараз не здійснюються. Мораторій діє до 31 липня, тобто до кінця місяця, в якому встановлений зараз карантин в зв'язку з запровадженням коронавірусної хвороби поширення. Що стосується фактичних перевірок, на фактичні перевірки теж діє мораторій, лише за виключенням перевірок під акцизної групи товарів. Мається на увазі пальне, це заправки, інші такі підприємства, а також горілка, алкогольні напої і тютюнові вироби. На ці підприємства, які здійснюють їх виробництво, торгівлю, мораторій не поширюється. І вони зараз проводяться так, як і раніше. Що стосується змін підстав для проведення перевірок, теж відбулися певні зміни. Зокрема, добавлені нові підстави для проведення перевірок, а також уточнені деякі, які вже були. Наприклад, 78.1.2 податкового кодексу доповнено положеннями про проведення перевірок з підстав неподання звіту про контрольовані операції
з транспортного ціноутворення. Це стосується невеликого кола суб'єктів господарювання, які здійснюють такі операції. Зараз уточнено, що у разі неподання такого звіту є підстава для проведення перевірки. Доповнено новими підставами для проведення перевірки, зокрема, доповнено пунктом 78.1.12 Податкового кодексу, де приведено у відповідність до Закону про державну службу підставу для проведення перевірок в зв'язку з проведенням, раніше було службових розслідувань, зараз в зв'язку з проведенням дисциплінарних проваджень відносно працівників державної служби, тоді є підстава для проведення перевірок для з'ясування повноти правильності їхніх дій при проведенні попередньої перевірки. Інша підстава для проведення перевірки доповнена – це перевірки 78.1.21, внесено зміни, які нова норма для перевірки, можливості повернутися вже в попередній перевірок, період, коли від іноземних органів отримана інформація, яка свідчить про порушення податкового законодавства, навіть за той період, який вже був раніше перевірений. Після отримання такої інформації, зараз є можливість повернутися до того періоду, що вже перевірявся, і ще раз повторно зробити перевірку. Також можна зробити перевірку на підставі 78.1.22 Податкового кодексу, це теж нова норма, яким запроваджено нову підставу для проведення перевірки при отриманні інформації, яка свідчить про введення нерезидентом на території України діяльності постійним представництвом, коли таке представництво не зареєстровано. Крім того, виключено окремі норми щодо підстав для здійснення перевірок. Зокрема, зараз виключена норма 78.1.11 Податкового кодексу, яка надавала право проводити перевірку у разі отримання ухвали суду на проведення такої перевірки. Змінами до Податкового кодексу доповнено статтю 42.4 Податкового кодексу, згідно з якими зараз можна листуватися з платником податків через електронний кабінет за його бажанням. Тобто, якщо платник виявить таке бажання, і надалі ми можемо навіть посилати йому повідомлення про проведення перевірок, наказ про проведення перевірки через електронний кабінет, і тоді буде рахуватися, що він належно отримав, коли приходять квитанції про отримання такого повідомлення через електронний кабінет. Врегульовано зараз також питання в кодексі щодо службового посвідчення, яке має кожен працівник, який проходить на перевірку. У зв'язку з численними змінами, реорганізаціями, в кодексі раніше було написано, що до проведення перевірки можна приступити тільки з наявності службового посвідчення. Зараз цю норму поміняли, що до перевірки можна приступити за наявності документа, який посвідчує особу і дає право проводити перевірку, тобто не обов'язково службове посвідчення встановленого зразка, оскільки таких посвідчень, наприклад, зараз в зв'язку з організацією ДФС у ДПС, теж не всі працівники ще отримали. Тому є підстава, можна приступати до перевірки і без отримання службового посвідчення. Також зараз, згідно змін до Податкового кодексу, продовжено терміни проведення позапланних перевірок у разі несвоєчасного надання платниками документів для перевірки. Зокрема, якщо на вимогу перевіряючого документи для проведення перевірки надаються менше, як за 3 дні до її завершення, є підстава продовження перевірки на 3 робочі дні, після отримання оцих документів, для того, щоб можна було з ними попрацювати і перевірити дотримання вимог законодавства. Також внесено зміни щодо зупинення перевірок. Якщо раніше зупиняти проведення перевірок можна було тільки великих платників податків, то зараз в кодексі передбачено, що такі зупинення перевірок можна до 30 робочих днів можна зупинити любу перевірку, чи то великого платника, чи середнього, чи малого платника податків. Загальний термін зупинення перевірки не може перевищувати 60 днів робочих. Також врегульовано зараз питання дещо в кодексі щодо втрати платником податків документів. Якщо раніше при втраті документів надавалося платнику для відновлення документів термін 90 днів, то зараз, перше, платник податків про втрату документів повинен повідомити податковий орган, а також надати підтверджуючі документи щодо такої втрати, чи пошкодження, чи знищення. Тобто не тільки звернутися з заявою, а й надати підтверджуючі документи щодо цього. Тепер термін такої перевірки може бути зупинений на срок 120 днів для відновлення документів, раніше було 90 днів. Крім того, зараз врегульовано питання щодо того, що при повторному втраті чи пошкодженні документів термін на продовження такої перевірки більше не надається. Тоді рахується,
що таких документів не було на дату складання податкової декларації, і відповідно робиться висновок про безпідставність віднесення там до податкового кредиту чи до валових витрат платникам певних сум платежів. Що стосується оформлення результатів перевірок? Зараз при наданні заперечення платником податків, такі заперечення з 1 січня цього року, слідуючого року, з 1 січня 2021 року, будуть розглядати постійно діючими комісіями, які будуть створені в контролюючому органі. Раніше такі заперечення розглядалися працівниками, які проводили перевірки, і можна було додатково включати працівників для підготовки висновків щодо правильності чи неправильності висновків акту перевірки. Зараз буде постійно діюча комісія. Що стосується податкових повідомлень рішень, то зараз теж з 2021 року помінялося і буде змінена їхня форма, і вони будуть значно розширені, тобто в них буде і мотивувальна частина, і з посилання на норми податкового законодавства, тобто це буде як частина акту перевірки, само податкове повідомлення рішення, з чого можна буде зробити зразу висновок, що порушено конкретно, які статті порушені податкового законодавства, з тим, щоб можна було його чи оскаржити, чи зрозуміти. Також передбачено створення єдиного реєстру податкових повідомлень рішень. Він буде єдиний на центральному рівні і буде єдиний і для Державної податкової служби, і Державної митної служби України. Що стосується штрафних санкцій? Дещо зараз зміни відбулися в частині штрафних санкцій за порушення термінів сплати узгоджених податкових зобов'язань. Якщо раніше було відповідно 10% і 20% за порушення граничних термінів сплати до 30 днів і більше 30 днів, то ці розміри зараз зменшилися відповідно до 5% і 10%, тобто буде два рази менше. Що за несплату узгоджених податкових зобов'язань. В той же час введено норму, якщо такі несплати були здійснені умисно, застосовується штрафна санкція в розмірі 25%. А при повторному порушенні такому протягом року буде подвійна санкція, тобто 50% податкового зобов'язання, такий буде розмір штрафу. Відбулися певні зміни і у формуванні плану графіку документальних перевірок. План-графік документальних перевірок складається один раз в рік, він є річний. І якщо раніше до нього могли вноситися щомісячно зміни, то в зв'язку з змінами податкового кодексу такі зміни зараз можна внести тільки два рази в рік. Раз в першому кварталі і раз у другому кварталі. Причому при внесенні таких змін у першому кварталі перевірка може бути призначена не раніше липня другого кварталу і при внесенні змін у другому кварталі перевірка може бути призначена не раніше жовтня поточного року. Тобто, фактично, зараз вже в цьому році ми більше коригування плану графіку робити не можемо. Це не поширюється на коригування плану графіку в зв'язку з зміною назви суб'єкту господарювання чи якихось технічних помилок, які були допущені. Тут можна зробити коригування і пізніше. Що стосується самого плану графіку, в зв'язку з мораторієм введеним, то, якщо ви знаєте, перевірки, які були заплановані, починаючи з другої половини березня, і квітень, травень, червень, липень, оскільки зараз дійсно моніторинг, вони не проведені. Відповідно до змін до законодавства, такі перевірки переносяться на послідуючі періоди. На коли це буде конкретно, ще невідомо, оскільки невідомо, доки буде тривати дія карантину. Вони будуть не раніше розпочаті, ніж закінчиться дія карантину. Наразі це до 31 липня, тобто починаючи з серпня, такі перевірки можуть бути проведені, якщо карантин не буде продовжений. Дякую, що відповіли на всі мої запитання. А вам нагадую, що із детальнішим переліком змін ви можете ознайомитись на сайті територіальних органів ДПС Івано-Франківській області. А також чекайте на новий випуск програми «Акценти податкової».